Доброго дня, 13.30. Ми продовжуємо повідомляти вам про події в нашій області. В студії Світлана Поробок. Хмельницька влада зволікає з будівництвом у місті центру для безпритульних тварин. Так вважає голова громадської організації «СОС» Людмила Давидюк. За її словами, через відсутність спеціального закладу собаки безхатьки живуть в поганих умовах. У міському відділі з благоустрою повідомили, зараз триває експертиза проєктно-кошторисної документації майбутнього центру. Коли його побудують, дізнавалася Ірина Аріон. Ви бачите, жахливі умови, це ненормальне, це явище на протязі 10 років. Нині у цьому центрі для поводження з безпритульними тваринами в мікрорайоні Дубове на стерилізації перебувають 98 собак. Якщо собака стерилізується, то 10 днів і вона випускається на те місце, де вона, звідки ми її взяли. А на даний час ці собаки, вони постійно живуть на даний час, от вони маленькими сюди приїхали, або щенками, або інвалідами, або просто такі собаки, які не мають хазяїна. Ми, громадська організація, вимагаємо, щоб швидше будувався новий притул. Віктор Орел із родиною мешкає по сусідству з центром. Постоянний гавкіт, постоянний лемент. Якщо вітер туди дує, то туди він йде через одну ділянку мій будинок. Двоє маленьких дітей. І весело так, що не можуть навіть діти заснути деколи. На будівництво нового центру для собак безхатьків «Надія» на Заводській 165 цього року з міського бюджету виділили 4 мільйони гривень. У мікрорайоні Раково біля кінологічного центру Національної поліції збудують новий центр поводження з безпритульними тваринами. На ділянці у 10 гектарів мають звести адмінбудівлю і вольєри для собак. Вся процедура має відповідати пунктам закону, має пройти офіційну експертизу. Мають, якщо є якісь зауваження, проєктанти їх, значить, змінити, щоб повністю відповідала проєктно-кошторисна документація. І потім, після позитивного заключення експертизи, ми можемо вже тоді заявляти тендер на будівництво. Це йде через Прозоро. В будь-якому випадку ми плануємо в цьому році розпочати роботи, тому що кошти ми маємо освоювати і маємо робити притулок. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. До півсотні прихильників йоги збиралися на міському пляжі у Хмельницькому. Другий тиждень поспіль тут відбувається заняття просто неба. Їх проводить інструктор Ігор Плащинський, який практикує індійську гімнастику більше 10 років. Він розповів, гроші за заняття не бере, натомість кожен з учасників за бажанням може пожертвувати певну суму. За зібрані гроші дітям з малозабезпечених родин куплять одяг та іграшки. Більше про все розповість моя колега Ольга Нісміянова. Так на міському пляжі розпочинається заняття з йоги «Просто неба». Охочих пізнати східну практику до півсотні. Асани демонструє інструктор Ігор Площинський. Він радить починати заняття з йоги із тілесної практики. Замітно на путі, на моєму путі йоги. Я помітив, що йога стає не лише популярною та модною серед пересічних людей, але й цікавить спеціалістів з різних сфер – медицини, психології, спорту. Через що йога набуває академічності, виокремлюється в певну дисципліну, адаптовану під європейця. Під западного чоловіка. Йога для нас – це ще один спосіб розвинути своє тіло, свій розум і дух. Це якби дуже класне поєднання духовності і фізичної якоїсь активності. Нам вона дуже підходить. Ми любимо, коли тягнуться сухожилля, зв'язочки, м'язи. Коли ти ще очищаєш свій розум, медитуєш водночас. Цікаво, що йога для різних людей по-різному їх розвиває. Наприклад, комусь більше даються розтяжки, а в когось краще виходять силові асани. І для кожної людини, мені здається, вона буде в будь-якому випадку корисною, тому що вона впливає на всі м'язи, на всі частини тіла і допомагає людині розвиватися.
Кожен з учасників занять «Просто неба» пожертвував певну суму. За ці гроші будуть куплені одяг та іграшки для дітей, чиї батьки через матеріальну скруту не можуть собі цього дозволити. Заняття з йоги на пляжі цьогоріч – друге. Подібні проводитимуть щонеділі до кінця вересня. За умови гарної погоди. Ольга Нісмянова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Понад 30 велосипедистів двох вікових груп Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти і науки міської ради повернулися з відкритого командного чемпіонату України з Дніпра, повідомляє тренер школи Сергій Багацький, який каже, серед 15 українських та однієї білоруської команди спортсмени їхньої школи мають здобутки. Іван Савчук в особистому заліку серед юнаків старшої вікової групи виграв гонку «Критеріум». Старші дівчата Дарина Нагуляк, Юлія Каленюк, Наталія Свистунова посіли перше місце в командній гонці. Юнацька команда була другою в Україні. Серед спортсменів молодшої вікової групи юнаки здобули золото, дівчата – бронзу. На чемпіонаті України, каже Сергій Богацький, виступали велосипедисти ще двох шкіл та організацій області, інформації від яких ми на цю годину ще не отримували. І у Хмельницькому відбувся третій відкритий Кубок України з бодібілдингу, фітнесу, дитячого фітнесу та моделінгу. На змагання, що відбувалися у Палаці творчості дітей та юнацтва, приїхали понад 70 спортсменів. Серед них 11 отримали пояси абсолютних чемпіонів. Як повідомив президент Глобальної федерації силових видів спорту Руслан Сідлецький, Кубок став відбором спортсменів на чемпіонат Європи, що запланований на листопад цього року. У Хмельницькому відбувається третій відкритий кубок України з бодібілдингу, фітнесу, дитячого фітнесу та моделінгу. Сьогодні ось на цю сцену вийдуть понад 70 спортсменів не лише нашої держави, але й Білорусі. Загалом буде визначено 11 абсолютних чемпіонів. Показали себе у фітнесі і діти. Це кваліфікаційні змагання. У нас проходять відкриті кубки України, де спортсмени отримують кваліфікацію і отримують шанс представляти Україну на міжнародному рівні. Одна з наймолодших учасниць змагань приїхала з Білорусі. Це 8-річна Єва Мащук. Фітнесом дівчинка почала займатися з 3 років. Мені було цікаво, що ж почнеться, що буде. Мені було цікаво, що трапиться далі. Потім почалися тренування. Я повторювала за тренером усі рухи, що він їх показував. Мені подобається робити шпагати. Я люблю робити шпагати. Я займалася танцями у того ж тренера, у якого займається зараз Єва. Я займалася танцями у того ж тренера, що і Єва. Це лише спочатку були танці, а потім почали додаватися силові вправи. Ми намагаємося дитину мотивувати, тому що у 3 роки бувають і сльози, це важко. Але минає кілька років, дитина звикає, тож слова «ти не підеш на тренування» сприймає уже як кару. Якщо ти не підеш на тренування, це вже для дитини як наказання. Про те, як буває нелегко на тренуваннях, знає і 14-річна землячка Єви Валерія Олесеюк. У дівчинки 10 років стажу у фітнесі. Боль, сльози, пот. Це біль, сльози, піт – це все важко. Однак, якщо ти любиш свою справу, ти робиш її залюбки. Часто мені доводилося обирати, залишатися у фітнесі чи ні. Звичайно, я вирішувала залишатися. Я хочу стати тренером і навчити майбутнє покоління дітей, тому що сама вмію. Хочу навчити їх любити те, що вони роблять. Любіть те, що вони роблять. Спортивний фітнес. На міжнародній арені нині надзвичайно популярний дитячий спортивний фітнес. Це дуже добре, що у цьому виді спорту нема таких навантажень на суглоби, на організм дитини, що зростає, як, скажімо, в акробатиці або спортивній гімнастиці. Крім того, фітнес формує ідеальну фігуру та ідеальну осанку. Формуємо ідеальну фігуру, ідеальну осанку. Ольга Нісмянова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемось.